Швейцарські вчені взялися допомагати аутистам, адже ці люди мають проблеми із соціалізацією. Вони не розуміють емоційних проявів та не розрізняють їх. Дуже часто це стає на заваді їхній кар'єрі. Працювати в великому колективі та знаходити спільну мову з колегами аутистам украй важко. Що пропонують науковці, розкаже Аліса Орлова. Нахмурені брови, напівпосмішка, здивований погляд, схрещені руки, опущена голова та підняті плечі. Усі ці жести та вирази обличчя здорова людина розуміє без зайвих пояснень. Однак хворим на аутизм складніше. Вони не розуміють емоційних проявів та не розрізняють їх. А ще аутисти не можуть встановити емоційний контакт з жодною людиною, навіть з найближчим оточенням. Тому нарідко у таких людей виникають проблеми на роботі. Мало хто хоче з ними працювати. З огляду на це вчені з Единбурзького університету Геріот Ват створили робота емоційного терапевта. Дорослі з аутизмом кажуть, що у них є реальні проблеми з працевлаштуванням. І головне у тому, що вони не можуть впоратися зі своїми обов'язками, а часто просто не розуміють, що їхні колеги мають на увазі. Вони не розпізнають невербальних сигналів. Навчитися розуміти соціальні прояви – саме цього їх може навчити робот Алікс. Зараз розробники навчають самого Алікса розуміти людські жести. Коли він матиме достатньо досвіду та навичок, проводитиме терапевтичні сеанси з хворими на аутизм. Його голова та верхня частина тулуба сконструйовані таким чином, щоб якнайдетальніше відобразити ту чи іншу емоцію. Можна чимало зрозуміти не лише з виразу обличчя, а й з положення тіла людини, з її жестів, наприклад, позиції плечей, спини, рук. Всі ці тонкощі ми маємо внести в інформаційну базу робота. Відтак він отримає детальну картинку користувача. Вивчивши це, наш механічний терапевт зможе допомогти людині, яка має проблеми з розумінням емоційних проявів. Під час сеансу з Аліксом пацієнт виконуватиме низку простих завдань. Розфарбовуватиме малюнки, вирішуватиме елементарні арифметичні задачі та шукатиме помилки у тексті. І з огляду на результат, хороший або навпаки, робот буде демонструвати відповідний вираз обличчя. Так аутист вчитиметься розуміти невербальне схвалення чи навпаки невдоволення. Люди з аутизмом не відрізняють одну емоцію від іншої. Як їм тоді зрозуміти, коли хтось задоволений або невдоволений тим, що вони зробили? За статистикою, на аутизм хворіє кожна сота людина в світі. І лише 15% з них змогли влаштуватися на роботу. Можливо, саме інноваційний винахід допоможе їм знайти своє місце у соціумі. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер.